Вітаю, друзі! Всі ми родом з дитинства, і майже в кожного з нас була в дитинстві мрія, яка так чи інакше збувалась, в залежності від нашого натхнення, бажання та наполегливості. Мене звати Олександр Звєрєв, і я ведучий каналу музикант.укр. То до чого ж це я? Щоб краще зрозуміти цю тему, давайте для прикладу пригадаємо, як починали свій шлях великі музиканти сучасності. Перш за все, хочеться згадати про тих, кого слухає весь світ. І мова йде про музиканта, співака, гітариста, автора, композитора Еда Ширана, який починав свій творчий шлях зі співу на вулиці і дійшов до цілих стадіонів та самих популярних пісень в усьому світі. Та, до речі, одну з таких пісень він написав до також одного дуже всесвітньо відомого і талановитого виконавця на ім'я Джастін Бібер, котрий також починав свій творчий шлях зі співу на вулиці для перехожих. І сьогодні з вами ми проведемо дуже цікавий експеримент. Ми знайдемо молодого музиканта, в якого не було ще ніколи досвіду виступів на вулиці, і спробуємо з ним назбирати грошей на музичне обладнання. Ну і в цьому нам, звісно, допоможе магазин музикант.укр. Ходімо. Друзі, привіт! Ми з вами знаходимось за адресою Солом'янська, 5, і це магазин музикант.укр. Ну що, давайте я вас зараз познайомлю з нашим героєм. Привіт, Саша. Привіт. Ігор. Дуже приємно, друже. Скільки тобі років? 20. Слухай, ти мав колись подібний досвід виступу на вулиці? На жаль, не мав. Ну не хвилюйся, ми тебе підтримаємо та допоможемо розкачати. То що, Ігор, ходімо обирати тобі обладнання? Так, let's go. Так, Ігор, ну я думаю, точно тобі знадобиться для гарного виступу гітара. Я думаю, ми можемо брати з альфабет гарний варіант. Також я думаю, що тобі обов'язково знадобиться колонка портативна, за допомогою якої ти зможеш звучати гучно на вулиці столиці, та мікрофон, в який ти будеш співати пісні. Я бачу, твій вибір пав на цій чарівній чорній гітарі альфабет. Так, в мене просто, я думаю, або біла, або чорна. Але ні, тільки чорна. Тому що біла буде мацьки за сильно, тому краще чорна. То ми обираємо цю гітару для виступу. Ну що, друже, в тебе є все для кльового виступу на вулиці столиці. Є гітара, є комбік, є мікрофон. І я тобі пропоную дуже цікаву угоду. Та сума, на яку ти назбираєш грошей на вулиці, за неї ти зможеш забрати будь-яке обладнання з того, що зараз в нас є. То що, по рукам? По рукам. Отже, друзі, ми вирішили поїхати з нашим героєм виступати на Поділ. Адже саме там збирається багато молоді та завжди загалом багато людей. Буде 2 години часу, за які ми маємо назбирати кошти. Тому прямо зараз зупиніть це відео та напишіть в коментарях, як ви думаєте, яку суму за 2 години зібрав наш сьогоднішній герой. Ей, дівчата, привіт! Привіт, привіт! Мене звати Саша. Скажіть, а чи є у вас мрія в вашому житті? Да, гелік купити. О, якого кольору? Чорний, тонірований. Але ж чорний гелік, це завжди їзди охорона на ньому. Ви не вже на охороні схожі? Вас по септуму по-вашому не скажеш? Не грязно? А що ви можете повторити, будь ласка? Просто чорний гелік, він завжди для охорони. Ви хочете охороняти когось? Мабуть, свою подругу. А я думаю, що ти стану на тебе, я скажу. Можеш мене видіш, називати, так і схочеш. Усе навколо млявою, ось чому я поруч. П'ю, Чи була у вас мрія коли-небудь в житті? Звісно, була мрія переїхати до Києва. А від ви звідки? Волинь. Волинь? З міста Волинь? Ні, місто, немає такого міста. Ніяк немає. Луцьк. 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 У мене перша машина була у батьків з Луцьку, я неї розбив забор, коротше, шестерка. Їду з батьою на шестерки, перевернулись, їдемо далі на 9. Буде більше, до речі, ще раз,
надану пасту, то треба шукати здорово зі свямного цього місця. Де ми так не цікаві, де ми так не корисні. Ігор, ми тебе підтримуємо! Круто, друзі. Ну що, отак от. Ну що, Ігор, твій перший виступ. 2 години пролетіло як 2 хвилини, майже непомітно. Скажи, які твої враження, друже? І ми максимально тебе підтримували, нам дуже сподобалось. І багато дівчат, до речі, записували твій номер телефону. Скажи, як твої враження, друже? Насправді було дуже цікаво, але дуже-дуже страшно. Чесно скажу, ребята, це не передаваємо. Насправді відчуття дуже класні, того, що ти відчуваєш взагалі людей, відчуваєш вулицю. Але через те, що був це перший раз, насправді, це дуже-дуже було незвично для мене і тому не дуже комфортно. Але я думаю, якщо це продовжувати надалі, знову ж таки займатися цим на постійній основі, то це буде дуже цікаво і дуже неймовірно. Слухай, ну дуже кльово. Я думаю, ми тобі сьогоднішнім днем відкрили такі ворота. З тобою підходили знайомитись тіктокери, сам ти сказав, навіть популярні. Ми не віддали тебе в їхні руки одразу, але я тобі бажаю доброї широкої дороги. Вау! Друзі, ну ви просто не повірите, за 2 години часу Ігор вперше в своєму житті на вулиці зміг назбирати рівно 222 гривні. Уявіть собі, з першого разу за 2 години. Тобто, давайте просто порахуємо. Якби він працював 8 годин, співаючи улюблені пісні та приносячи задоволення людям і собі, він би міг би отримати 888 гривень на день. Ну, можливо, навіть і більше, я думаю, з наступного разу. Тобто, якщо забігати наперед і порахувати дуже просто, то за тиждень часу він міг би собі заробити на таку гітару. Ну і завдяки керівництву нашого магазину «Музикант.Укр» було вирішено подарувати заохочувальний подарунок для нашого героя – це чарівну укулеле. Так, друзі. І зовсім скоро ви побачите огляд від Ігоря, як він вже безпосередньо грає та співає власні пісні і не тільки на цій маленькій гавайській гітарі. Тож, побачимося з вами дуже скоро. А я хочу нагадати, що музикант музиканту друг. З вами був Олександр Звєрєв. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Дякую.